От правда, що там в Бахмуті просто їхніми тілами всіяні поля? Ну, я можу відео показати, як собаки їдять їх. Вони не забирають. Чи вони не забирають, тому що знають, що можуть бути уражені нашим вогнем? Ну, ми їх трошки напружуємо. Вони важко забирати. Треба розуміти, що ці атаки, коли підходять наші опоненти, наші супротивники, ми ж їх відсікаємо. Залишається певна кількість поранених і вбитих на дистанції в зоні між нашими позиціями і позиціями супротивника. І ось в цій самій зоні вони намагаються іноді евакуйовувати. А це для нас пріоритетна ціль. Як тільки ми бачимо купу йолопів, які біжать з носілками, а вони ще по-радянськи це роблять у цих великих носілках, вони починають бігти з носілками. Ми чекаємо, коли їх там трошки підзбирається, потім пригинаємо їх кулеметами і відпрацьовуємо дронами, наприклад. Вони це знають, і тому вони вже не забирають. Вони не лізуть, навіть не пробують, тому що це дуже небезпечно. А якщо є в них поранені трупи біля їхніх позицій, то вони якось їх прибирають. Як, я не знаю, але ну, точно, що деяких не прибирають, тому що от мені розповідали полонені, як вони кажуть, там 10 чоловік сидить в одному підвальчику. Я кажу, як вони там сидять, там вже купа трупів було. Ну, я ж пам'ятаю, що ми там зачистку робили, і там була велика кількість вже вбитих їхніх побратимів. Ну, кажу, як? Ну, разом з трупами. Ага. Тобто вони там розлагаються їх товариші, а тут вони тушонку їдять, сидять. Ну, так і живуть. Що ще розповідають військовополонені? Ну, вони багато страшних речей розповідають, про які, ну, які навіть важко сприйняти адекватним розумом, про те, що їх і гвалтують, і їх катують, і до них застосовують тортури для того, щоб вони виконували наказ. За невиконання наказу їхній командир може і вбити. Це взагалі для нас не... Публічно, на очах у інших. І публічно, так? Взагалі. Ну, є такий момент, що поширювали якийсь час такий наратив, нібито командир може вбити свого підлеглого за невиконання наказу. Ну, за статутами Збройних сил України це заборонено. Ні в якому разі командир не може вбити свого підлеглого. Він за це несе відповідальність за кожне життя. А от в статутах Збройних сил Російської Федерації це дозволено. Тобто в них абсолютно немає невиконання наказу на полі бою може бути застосована зброя.